в общем, яка ситуація з рычагом. Це старий рычаг. Що вийшло? Він в мене стояв на автомобілі, і коли знімав, то, допустим, салінблок в ньому так як сидів, він прокручувався, отак свободно ходив. Це перше. Второе. На осі він був, тобто якщо нормально так за колесо подергати, то був от такий от невеличкий типу люфт, і воно виходить на кочках, коли їдеш на ямах, от, і воно создає звук неприятний. Це второе. Сам рычаг вроде как рівний, да? От, но получается, я хотів попробувати взяти, тут 3 точки зробив, наварив, напільником підпиляв, типу, щоб плотно було воно сиділо. От. Ну, взяв, попробував, вроде бы получается, да, но все равно не то. Все равно получается саме оцей вот діаметр внутрішній цей по радіусу. Ну, типа получается свого рода рычаг, да, він не погнутий, но він подуставший. То есть оці от мікрони, то есть кожен раз там за всі годи, да, запресовувалося, випресовувалося, от, і ну, получается ці пару соток у нас стерлося. І виходить, що салінблок дуже легко запресовується, тобто легенько молоточком тик, ударив, блін, і все, і він там навіть можна от, без проблем от, сам запущи, запхну його так від руки, ще також, щоб на мене сильно ударить і все, далі вже і не треба. Тобто, виходить, якщо його поставити назад обратно, то є проблема та ж сама, все буде, нічого не іщезне. Рішив взяти новий, взяв новий, поміряв для інтересу внутрішню цю от діаметр. І виходить, все-таки оцих от пару соток різниця є. І внутрішній взяв, запресував, то есть вообще все мертво, все надежно, так як надо. Вот. Ну, новый есть новый. Це понятно, то есть, если бы комусь робилося, то, возможно, скоріше всього, поставив би назад салінблоки, все нові, все оську нову, на перше время було б нормально. Но потім би через 2-3 місяці опять би ці всі проблеми образувалися. Такі от діла.